Починаємо пряму трансляцію Єврокомісії. 10 років тому, коли розпочалися протести на Майдані, тоді людям, які вивішували європейські прапори, відкривали вагоні. Тепер, через 10 років після цих подій, трапився дійсно історичний день, адже сьогодні Європейська комісія рекомендує розпочати переговори про вступ. Європейська комісія також рекомендує розпочати переговорний процес із Боснією та Герцеговиною після досягнення належної відповідності критеріям. А також Єврокомісія рекомендує надати Грузії статус країни-кандидата за умови реалізації певних кроків реформування. Дозвольте мені зосередитись на 4 країнах. Почнемо з Україною. Україна продовжує поставати перед величезною трагедією, спровокованою війною Росією. І тим не менш, Україна продовжує реформувати свою країну посеред екзистенційної війни. І Україна виконала 90% необхідних кроків, про які ми зазначали у минулорічному звіті. Величезного прогресу було досягнуто з питань реформування Конституційного суду, про по антикорупційній програмі, по вищому суду, а також по законодавству по боротьбі з олігархами, нове законодавство у сфері ЗМІ, а також законодавство у сфері національних меншин. Решта реформ вже незабаром мають відбутися. І саме тому ми сьогодні рекомендуємо розпочати процес переговорів з Україною. Ми також рекомендуємо Раді встановити всі необхідні заходи для початку переговорного процесу. Відповідний звіт буде надано у березні 24-го року. Молдова не веде кінетичну війну, тим не менш, вона наражається на значні дестабілізаційні заходи проти своєї демократії. Вона також постає перед наслідками війни в Україні. The area of the judiciary, it has stepped up considerably. The investigative work related to corruption and organized crime, it has made legislative changes to fight vested interests. So too, the Commission recommends that the Council opens accession negotiations. There are some remaining measures that have to be finished, and on this basis, here too, the Council could then finalize the negotiating framework, and the Commission will report on the progress to Council in March 2024. Now, Bosnia and Herzegovina. Що стосується Боснії та Герцеговини, звичайно, ми визнаємо кілька кроків, зокрема, швидке набрання чинності нової Ради міністрів у січні 2023 року, а також зобов'язання політичних партій заходам, спрямованим на наближення до Європейського Союзу. Ми відзначаємо позитивні також зусилля по боротьбі з організованою злочинністю, відмиванням коштів та тероризмом. Звичайно, ми також відзначаємо певні занепокоєння щодо неконституційних законів, які було ухвалено представниками Республіка Сербська.
History and common values bind us. Історія та спільні цінності поєднують нас, тож ми маємо потужні економічні, політичні та геополітичні аспекти. Ми бачили історію попереднього розширення Європейського Союзу, і ця історія вже показала про наявність надзвичайних переваг для Європейського Союзу та тих країн, що вступають до Європейського Союзу. Це процес, який забезпечує доступ до спільного ринку. Громадяни можуть подорожувати. Це все є потужним важелем для підвищення процвітання та стабільності у цих країнах. Що стосується Європейського Союзу, переваги є надзвичайно також важливими і зрозумілими, бо це означає розширення спільного ринку, масштабування економіки, підвищення конкурентної здатності і сили нашого спільного ринку. І ми вже бачили історію безпрецедентного економічного розвитку і зростання. Також мова йде про привабливість єдиного ринку. І крім того, ми отримаємо додаткові переваги як торговий партнер. Наприклад, спільна закупівлю газу дозволило досягти значного успіху в цих аспектах. Крім того, розширення означатиме інвестицію в нашу безпеку, адже інтегрування нових членів до Європейського Союзу захищає нових членів від іноземного втручання, а також стабілізує наші території. Адже в часи, коли міжнародний правопорядок постає перед питанням, потужний Європейський Союз дозволяє нам створювати більш потужний вплив у світі. Це створює унікальні можливості для тих країн, що прагнуть вступити до Європейського Союзу, та для нас. Адже це той рушій, який робить Європейський Союз настільки важливим та потужним. Що ж, дякую. Я продовжу слова президентки Європейської комісії. Ми сьогодні не тільки представляємо звіт про розширення, який ми представляємо кожного року, але сьогодні ми також даємо потужну відповідь, зокрема, щодо прискорення процесу розширення. Ви бачили ті рекомендації, які ми робимо наразі. Ми також демонструємо реальний прогрес. Ми також бачимо, що членство в Європейському Союзі виступає важливим рушієм країн навколо Європейського Союзу. Я також хотів би окреслити інші значні рішення, які ми приймаємо сьогодні, зокрема план про розширення по Західним Балканам. Це новий підхід, який має прискорити процес подолання прогалин між Західними Балканами та Європейським Союзом, а також створення можливості інтегрування даного регіону до Європейського Союзу навіть до того, як вони офіційно вступлять до Європейського Союзу. Бо ми завжди говорили про інституційний аспект нашої роботи, коли ми говоримо про звіти. Але давайте сьогодні зосередимось на справжній інтеграції, інтеграції безпосередньо на місцях. Тобто, як саме ми будемо прискорювати інтеграційні процеси нашої економіки, нашого суспільства і наших країн разом з партнерами.